Всім привіт! 21-ша підбірка – саморобок для риболовлі. І так, знадобиться алюмінієва фольга. Жмякаємо її, беремо металеву або любу іншу кульку і втискаємо її в фольгу. Ідея лиття свинцю в фольгу не нова. Є декілька власних ідей на цю тему, так що перевіримо, як вийде. Розплавляємо свинець. Заливаємо форму. І поки він ще гарячий, окунаємо в нього гачок. Приблизно під 45 градусів, так щоб вушко гачка було видно. Дістаємо. Самий простий спосіб наробити кучу джигів для риболовлі. Таким чином гачок завжди знаходиться в правильному положенні. Клеймо оченята. Скріпимо УФ-смолою. Візьмемо трохи фарбованого пера, примотаємо до гачка, примотуємо повздовж. Додамо трішечки шерсті кози, обмотуємо ниткою, скріпляємо смолою. Отримуємо ось такий джиг-стрімер для лову судака та щуки. Для слідуючої саморобки нам знадобиться губка для миття посуди. Малюємо два шаблони, вид збоку і вид зверху. Вирізаємо. Отримуємо ось такі два шаблони. Відріжемо тверду частину з мочалки. І розділимо навпіл. Приставимо шаблон поверх. Знадобиться лезо для бритви. Ним дуже обережно проводимо повздовж шаблону, вирізаючи форму нашої рибки. Перевертаємо і ставимо другий шаблон. І також вирізаємо. Заокруглим бокові грані, щоб наша мочалка не була квадратна. Можна вручну, а можна за допомогою шаблона, трохи підфарбувати маркером приманку. І спинку також підфарбуємо. Приміряємо гачок. І де він закінчується, дротом пропалимо дірку. Обмотаємо ниткою. Приклеїмо. Монтуємо гачок-приманку. Вирішив я, що ще на клей посадити трохи шерсті. Так би мовити, причепорити приманку. Підписники мене просили зробити просту і надійну приспособу для намотки нитки на катушку. Пеньку зробимо ложбину стамескою. Розплавимо кришечки від пляшечок. Розміщаємо виємці. Ведешкою пшикнемо на кульку. Можна замінити горіхом. Вдавимо в ще гарячий пластик. Отримуємо ось такий відбиток. Пшикнемо ведешкою.
Добавимо 3 розплавлені кришечки. Робимо 2 ось такі полусфери. Нагріваємо велосипедну посилену шпицю в районі грибка. І втоплюємо в пластик. Далі загинаємо. Робимо ось такий загин. І дублюємо на іншій половині, щоб вийшло ось так. Обмотавши мідним дротом, пропаяємо. Перевіримо, як пружинить. Обмотаємо сильною ізолентою. І зігнемо в початку. Далі робимо ще вигиб на самих прутках окремо. Отримуємо ось такий рибацький функциклятор. Примотаємо до вудлища резинкою чи тою ж ізолентою. Чіпляємо бобіну з ниткою і намотуємо. Покажу спеціально на максимальних обертах, щоб показати, яка у цієї штуки надійність. І не треба нікого просити, щоб на олівці потримав бобінку, а ви пальцями зажимали нитку і якось намагаючись ще обертати катушку. Ну ось, нитка укладена ідеально. Потім просто потягнули за вузлик і функциклятор самовідчепився. І ми з гарним настроєм йдемо на риболовлю. Тепер зробимо ось таку блешню на сома і щуку. Розміри блешні. Переносимо на латунь 1,5 мм. Вирізаємо. Докреслимо місця для пропилу. 0,8 відрізним кругом робимо пропили. Вигнемо в протилежні сторони. Повинно вийти ось так. Далі з тієї ж латуні робимо ще 2 деталі. Одну сторону залудимо. Встановлюємо в передній частині блешні по обидві сторони. І спаяємо разом. Свердлимо отвори. Ромб посріблю олівцем. А потім зануримо в розчин для пасівації. Це тонка захисна плівка. Передню частину блешні обов'язково оснащаємо ось таким вертлюгом на підшипниках. Ну і трійником. Форма такої блешні йде корнями ще здавна, але я трохи її модернізував, зробивши баланс ближче до носа для більш стабільної гри. Вага блешні 28 грам. Тестувати вийшов на річку Південний Буг. Ціль була сом. В цю пору він вже повинен починати прокльовувати на блешні у нас.
Дно річки кам'янисте, з великими камінцями. Тут треба знати, куди кидати, щоб не зачепитись. Так, на жаль, я втратив цю ближню. Що ж поробиш, таке буває. Зроблю нових і повернусь доловити вусатого. Підтримайте український контент підпискою на канал і вашою вподобайкою. Дякую за перегляд, все буде Україна!